Доброго вечора. На часі підсумковий випуск новин за вівторок, 26 червня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску новин розповімо про такі події. Акція «Намалюй життя» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Випускники хмельницьких шкіл отримали золоті та срібні медалі. Травмовані на виробництві змагалися в 6 видах спорту у Хмельницькому. На сході загинув хмельничанин Сергій Остапчук під час виконання бойового завдання на Світлодарській дузі. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. 48-річний військовий служив у 72-й окремій механізованій бригаді. Служив за контрактом, це не перший його контракт, він тільки прийшов з зони АТО після реабілітації, повернувся назад і підписав контракт у 72-й. На сьогоднішній день тіло знаходиться в морзі Дніпропетровська. Очікуємо, коли зроблять всі процедури і буде доставлений Хмельницький, про дату і час поховання буде повідомлено додатково. Нам відомо, що у загиблого залишились два брата і мама та батько. 22-річний хлопець, якого сьогодні збив пасажирський потяг у Хмельницькому – місцевий житель. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. Аварія, нагадаю, сталася близько 11-ї години на закритому залізничному переїзді біля міської лікарні. Хлопця збив потяг з сполученням Київ-Перемишль. Від отриманих травм він помер на місці. За словами Світлани Свідерської, тіло направили на судово-медичну експертизу. По даному факту внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки залізничного транспорту». Третя частина передбачає собою, так як це смерть, від 7 до 12 років позбавлення волі. Будуть встановлені всі якби, причини, що спонукало, чи це порушення водієм залізничного транспорту, чи це ж все ж таки порушення загиблим. Випускникам хмельницьких шкіл, які на відміну закінчили навчання, сьогодні вручили золоті та срібні медалі. Нагороджували їх на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка в обласному центрі. Відзнаки за успіхи у навчанні отримали 124 школярі. Більше розповість Ірина Хижа. У центрі міста на вулиці Проскурівській нагороджують хмельницьких школярів-медалістів. Міста Хмельницького. Бабій Катерина Олегівна, спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 7. Учні підтверджують свої медалі своїм навчанням, наполегливим. За 10-11 клас вони обов'язково мають високі бали. Підтверджували вони також під час проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Деякі діти не змогли підтвердити, тому, на жаль, сьогодні не отримують медалі. Цього року відзнаками за успішне навчання нагородили 124 випускники. Серед них 79 отримали золоті медалі і 45 – срібні. Олена Шрубковська – випускниця Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 19. Вона отримала срібну медаль за навчання у школі і склала ЗНО. Дівчина планує вступати у Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Було безліч недоспаних ночей, сотні зазубрених сторінок, але зараз я розумію, що все те, воно варте того. Це той багаж знань, з яким я відчуваю себе набагато впевненіше, та я розумію, що всі ці роки навчання не пройшли даремно. Катерина Мамій – випускниця Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28. Дівчина – золота медалістка. Під час вступу розповідає, обиратиме економічний або лінгвістичний напрям навчання. Дуже задоволена результатом. Ця медаль для мене має велике значення, так як я йшла до неї. Дуже багато років, всі 11 років. Дуже багато ночей недоспаних, дуже багато, напевне, нервів витрачених, дуже багато зусиль, навчання. Все це привело мене до цього результату. На отримання медалей за успіх у навчанні претендують ще три хмельницьких випускники, розповідає заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Один складатиме тести на додатковій сесії ЗНО, двоє подали апеляції для встановлення результатів тестування. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Акція «Намалюй життя» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Її учасники замальовували на будівлях міста написи, які рекламують наркотики. А саме посилання на спільноти у соцмережах, за допомогою яких розповсюджують наркотичні речовини. Ініціювала захід поліція області. Приєднатися могли усі охочі. Тетяна Присикар розповість докладніше. Десятирічний Ростислав Капітан – наймолодший учасник акції. Приєднався до неї, бо, каже, займається спортом та веде здоровий спосіб життя. Я займаюся футболом, мені він подобається. Я хочу, коли виросту, стати футболістом. І я не хочу, щоб люди споживали наркотики, бо це зашкодить їхньому здоров'ю. Я допомагаю поліцейським, щоб зупинити боротьбу з наркотиками. Хмельницький вперше долучається до такої акції. Її учасники сьогодні замальовували написи на вулиці Заречанській. Саме тут правоохоронці фіксують найбільше вуличної реклами наркотиків. Усім охочим поліцейські роздавали балончики з фарбою. Окрім правоохоронців, до акції долучилися мешканці будинків, працівники міського управління житлово-комунального господарства та громадської організації «Нарконон». Ми спільно з поліцією і спільно нашою мерією міста, з департаментом освіти взагалі проводимо такого плану акції стосовно боротьби з наркотиками. Ми читаємо лекції, ми кожного тижня читаємо лекції в школах міста, ми охоплюємо по 5 лекцій кожного дня, а то й кожного тижня відповідно, тому що всі лектори – волонтери. Таких вуличних оголошень про продаж наркотиків у Хмельницькому побільшало, каже начальник управління протидії наркозлочинності обласної поліції Андрій Подлюк. За таку рекламу її розповсюджувачі можуть відбутися штрафом. Тим, хто продає та купує наркотики, загрожує кримінальна відповідальність. Цьогоріч в області правоохоронці затримали групу, яка торгувала зіллям у месенджерах. На території Хмельницької області така група займалася, ми її задокументували. Дані особи інкримінуються статті 307, це збут наркотичних засобів, відмивання коштів від незаконного обігу, це стаття 306 Кримінального кодексу України, також на їхнє майно накладений арешт. На сьогоднішній день проходять в судовому залі слухання цієї справи. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 121 травмований на виробництві з 11 відділень Управління фонду соціального страхування України в Хмельницькій області взяв участь в обласній спартакіаді «Сила духу». Вона відбулася сьогодні в Хмельницькому. Учасники спартакіади змагалися в армспорті, бомбаскеті, дартсі, настільному тенісі, шахах і в гирьовому спорті. Більше розповість Ярослава Анташевська. 28 учасників обласної спартакіади «Сила духу» обрали змагання з бомбаскету. З них 6 жінок і 22 чоловіків. Інша назва бомбаскету – баскетбольний снайпер, розповів головний суддя змагань з цього виду спорту Юрій Дудчак. З двох позицій ми передбачаємо, що можуть люди, що мають обмеження опорно-рухового апарату, тобто колясочники, вони кидають сидячи. Ну, сьогодні у нас немає таких, але ми виконуємо в двох номінаціях – сидячи і стоячи. Кожен учасник виконує 3 серії по 5 кидків. Тобто загалом кожен учасник виконує 15 кидків. За попадання в кільце – 1 бал, не попадання – 0 балів. У бомбаскет на обласній спартакіаді «Сила духу» зіграла хмельничанка Світлана Гжибовська. Вона 4 роки поспіль вигравала ці змагання. В шкільному віці я грала баскетбол, ну, у зв'язку з тим, що отримала травму, от, ну, цей вид спорту мені найближчий. Микола Демідюк з Осташок Хмельницького району на обласній спартакіаді «Сила духу» обрав гирьовий спорт. 28. Я на цю руку нажимав, я міг би цією рукою більше зробити, але мені зараз ще сорівнюватися другий раз треба. То я взяв на ліва, ліва трошки слабенька, ну можна було більше, але, як то кажуть, треба трошки зберегти організм. Участь в обласній спартакіаді «Сила духу» бере 121 травмований на виробництві. Учасники змагаються в 6 видах спорту. Переможець в кожному з них представить Хмельниччину на всеукраїнському фіналі. Він запланований на вересень в Ужгороді.
це відбіркова спартакіада. Попередні роки учасниками змагань також була представлена Хмельницька область, але, на жаль, це були як учасники змагань, окремі були у нас призери в попередні роки. Ну, постараємося в цьому році приїхати переможцями із загальноукраїнських змагань. Були підібрані керівництвом фонду саме такі види спорту, де б, незважаючи на свій фізичний стан, людина могла б виступити на рівні з відносно здоровою людиною чи менш здоровою. Більшість учасників спартакіади, за словами Геннадія Домбровського, обрала дартс. Як от Юрій Кудрявцев зі Славути. Я обрав дартс. Змагатися в рухливі види спорту мені не дозволяє здоров'я. Я відпрацював 30 років у шахті, 13 років пенсіонер. Запропонували, я і приїхав. Предложили, я приїхав. Переможця спартакіади обрали в кожному з 6 видів спорту – серед чоловіків і жінок. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск і до зустрічі в ефірі.